Зима 22-го вже частина світової історії. Ми витримали потужний ворожий удар. Показали, що значить бути українцем. Мати сміливість боротися за свою свободу. У жорстоких боях під сталевим дощем російських снарядів ми трималися за кожний клаптик своєї землі. Зупинили ворожу навалу і поховали міф про непереможність російської армії. Тепер ми повертаємо своє. Ніхто і нічого не зупинить нас. Ми обрали шлях воїнів і йдемо вперед. Весь світ захоплено і з надією дивиться на нас. Вітаю зі святом і дякую за службу. Разом переможемо. Слава Україні!